Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Сьогодні в Україні День пам'яті. 100 років з дня початку червоного терору, злочинної репресивної політики комуністичного режиму. Зазначу, 5 вересня 1918 року радянський уряд ухвалив декрет про червоний терор, який мав боротися з контрреволюцією, спекуляцією та злочинами. Так званих класових ворогів ізолювали у концентраційних таборах. Всіх осіб, причетних до білогвардійських організацій, змов і заколотів, вбивали. На території України червоний терор розпочався у січні 1918 року із вторгненням загонів Муравйова. Під час штурму Києва він влаштував у місті різанину. Формальним приводом для розгортання каральних заходів на теренах колишньої Російської імперії став замах 30 серпня 1918 року на керівника Ради народних комісарів Володимира Леніна. Проте варто відзначити, що цей документ лише закріпив політику застосування нацистів та терору, до яких з самого початку приходу до влади вдавалася більшовицька партія. Прийнятий декрет про червоний терор став законодавчою базою для проведення широкомасштабних репресій, які торкнулися різних верств населення. Жертвами політики червоного терору стали перш за все представники старої генерації. Це колишні царські чиновники, генерали, офіцери, священнослужителі, представники купецтва і аристократії, громадські діячі, а також прості ремісники і селяни. Точну кількість жертв червоного терору встановити вченим на сьогодні досить важко. Лише за підрахунками особливої комісії по розслідуванню злочинів більшовиків при головнокомандуючі Збройними силами Півдня Росії, тільки в Києві впродовж лютого-серпня 1919 року кількість загиблих у казематах ЧК становила 10 тисяч осіб. За різними даними, на теренах колишньої Російської імперії та в Україні, зокрема, впродовж 1918-19 років було знищено від кількох тисяч до понад 1,5 мільйона осіб. Офіційно червоний терор був припинений 6 листопада 1918 року, однак насправді тривав і надалі – у 30-х, 40-х, 60-х і навіть 80-х роках. Учні 10-х класів області не забезпечені підручниками. Їх привезуть в кінці жовтня, на початку листопада, повідомила начальник управління освіти і науки області Ольга Хома. Учні 5-х класів забезпечені підручниками на 90%. Для 10-го класу, за інформацією Міністерства освіти, дані підручники будуть на початку листопада, кінець, власне, жовтня. Хочу зазначити, що дані підручники в електронному варіанті є на сайті Міністерства освіти, і кожен, хто бажає, може скористуватися, власне, цими електронними підручниками. Для 5-х класів немає в повному обсязі для предмету інформатики і одного із авторів з історії. Ми очікуємо цих підручників і думаємо, ближчий час вони мають надійти. 10 клас не має на даний час ще жодного підручника. Що стосується 1 класу, ми знаємо, що підручники вже надруковані, і ми очікуємо, коли Тернопільська область, власне, має їх забрати. Але хочу зазначити, що перший місяць для 1 класу, він, власне, адаптаційний і не потребує підручників для навчального процесу. Кожен по-своєму, власне, використовує це. Більша частина педагогічних працівників це роздруковує тему, яка необхідна дітям на урок, але разом з тим повідомляє, що на певному сайті, як зайти, рекомендує учням. Семирічному Максиму Лихолату, який травмувався під час вибуху газу у Тернополі, зробили останню операцію у Львові. Вона пройшла успішно, каже волонтер Богдан Кіндій. Сьогодні хлопчика має оглянути лікар. Наступного тижня Максим з бабусею повернеться до Тернополя. Щоб вони мали де жити, волонтери відновлюють квартиру лихолатів, яка постраждала під час вибуху.
Максим тільки йде на поправку, вже починає ходити, виходить на вулицю, їсть гарненько, йде на поправку, одним словом. Після цього взриву, щоб дитина мала куди повернутися, там повністю практично капітальний ремонт в цій квартирі робиться. Думали, косметичний ремонт, а виявляється, там вже як ЗСПО одно, як при ремонті, так і понеслось все друге. Вже щоб зробити, щоб дитина мала, знаєте, нормальну хату і куди повернутися, нормальну хату. Так що волонтери там все міняють, сантехніку міняють, двері міняють, меблі міняють, бойлер ставлять, тому що йому потрібно буде зараз гаряча вода, так як у нас в Тернополі гаряча вода її практично немає, потрібно ставити бойлер, тому що Максимко буде приймати, ну так як я після опіки, після виписки, до півроку приймав ці ванни з різними травами. Зазначу, 17 липня стався вибух газу у квартирі багатоповерхівки на вулиці Пушкіна, 1 у Тернополі. Тоді 7-річного хлопчика госпіталізували в обласну лікарню з опіками. Його батько загинув. Дитина була у важкому стані. 9 серпня Максима перевели на лікування у Львів. Шістнадцятого вересня у Тернополі розпочинається 16-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори «Дебют», який триватиме до 23 вересня. Як повідомила художній керівник театру Ірина Папуша, цього року виступатимуть актори із 7 театрів України. Тернопільська трупа, за її словами, на театральних вечорах не виступатиме. На цю пору у мене все. Більше моя колега Анастасія Чичко розповість о 17-й годині. На все добре.